Ви любите подорожувати? Я теж. Для одних мандрівка – це мрія. Інші ж організовують собі поїздки, як тільки випадає така нагода. Це про мене. Я обожнюю пізнавати світ, Україну і рідний край. Мене звати Наталка Войтович, і це туристичний проєкт «Геолокація Волинь». Сьогодні ми їдемо на Маневичину – край князів Чорторийських. Під'їжджаючи до Маневич, завжди туристів приваблюють Оконські джерела, так зване диво природи. Нині ми бачимо два джерела, та їх було три. Взагалі існує багато легенд про Оконські джерела. Зокрема, кажуть, що воду з них пили козаки за часів Хмельницького і Северина Наливайка. Зокрема, недалеко є село, назване на честь Наливайка. Називається Северинівка, а ще у цих джерелах немає дна. Шукали-шукали дослідники, і так і не знайшли. Маневичина – ще один поліський район. Асоціація у багатьох із цим регіоном – ліс. Особливої уваги заслуговує село Старий Чорториськ. Сюди можна потрапити між міським автобусом із Луцька або ж найзручніше – автомобілем. Ще цей край багатий на культурну та історичну спадщину. Ми на особливому місці, і нам розповість особлива людина Деми. Добрий день! Доброго дня! Наталка! Петро! Геолокація Волинь завітала сьогодні на Маневичину, на цю красиву землю. Вона історично багата, і ми хочемо, щоб ви нам розповіли, де ми стоїмо і що це за місце. Саме тут творилася історія. 1100-й рік. Коли на з'їзді в Увітичах князю Давиду Ігоровичу дають містечко Чорториськ. Князь цей – це внук Ярослава Мудрого. Так, саме так, про те хотів би сказати. І ось звідси, будемо казати, починається літописна розповідь про нас, про наш Чорториськ. У 2015 році ми віднайшли в руслі річки Стир, яку ми бачимо, між селами Копиля і Старосілля, давній човен. Ми його назвали Маневицький човен моноксил. Чим він особливий? Він особливий тим, що це є, як приїжджали науковці Польщі, Вільнюса, сказали, це європейська знахідка. Він особливий тим, що це однодеревко. 12 метрів 20 сантиметрів. З одного дерева? Так, з одного дерева. І хотів би сказати, що ось ця знахідка датована, коли робили радіовуглецевий аналіз в Данську, поляки сказали, що це 1229 рік, 1256. Коли ми згадаємо 1429 рік, це в Луцьку був з'їзд монархів. Це зараз дуже популярно, про нього говорити, з'їзд монархів. Правда, нібито там нічого особливо вирішено не так, було. Так, вони приїхали, попили, поїли і поїхали. Саме так. Але хотів би сказати, так, що тоді ж, знову ж, 1431 рік, Луцька війна. І яка почалася в липні, вона була аж до вересня місяця. І хотів би сказати саме, оце мало вивчена історія Чорторійська, що Чорторійськ стає дійсно столицею Волині. Через що? Що 1 вересня 1431 року було підписано договір, надворічний договір про перемир'я. І хотів би сказати, що цей договір підписувало 9 князів, 40 магнатів. І вони всі сюди з'їхалися? Всі вони сюди. І саме сюди приїхав князь Свидригайло.
Це, розумієте, що всі оці очільники князівств знаходилися в Чорторійську. Я читала про те, що тут, власне, були і князі, які так і називалися, князі Чорторийські. Дійсно, вже починаються князі, бо перше одільне князівство було Чорторійське, і ним став Василь Константинович Чорторійський, а вже його три сини вже були, носили прізвище Чорторійські. Князі ж, ну, вони мусили бути багаті. Так. Чи є, можливо, якісь скарби? Якщо нема скарбів, то, може, легенди про скарби? Хотів би сказати, куди ми не глянемо, скрізь скарби. Так. Коли ми глянемо справа, є поселення село Комарово. Там знаходилась дуже багата бібліотека князів Чорторійських. Де вона? Невідомо. На даний момент невідома. Коли ми споглянемо посередині, там чітко прослідковується така дорога. Скоріше, там були підземелля. І ось там є село Заріччя, тобто воно повністю омите річкою Стир та річкою Кормен. Але також є там і Божа гора. Легенд дуже багато, ми можемо розповідати їх багато. А коли ми знову ж споглянемо і лівіше, є лівіше село Мала Осниця. І, до речі, там так само був Свято-Троїцький монастир князів Чорторійських. І в 1582 році за заповідом там похований Михайло Васильович Чорторійський. Так що куди не глянь, куди не кинь, скрізь є таємні куточки з нашого Волинського Полісся, зокрема і князів Чорторійських. Ну що ж, я хочу далі вивчати спадщину Маневичини. Пропоную прийти туди, і ви детально так розкажете уже, вже про інші пам'ятки, століття. Пам'ятки архітектури. Це найдавніша кам'яна будівля Маневичини. 1625 році в Чорторійськ прибули домінікани. Ага. І вони збудували на цьому місці дерев'яний храм. І він у 1629 році згорів. Ага. І ось на місці цього храму в 1636-41 роках був побудований такий Свято-Воздвиженський храм. Історія цього храму давня, але вона й має дуже багато складових. Тут, можемо казати, писалася історія 17-го, 18-го, 19-го, 20-го століття. Безумовно, Чорторійський, як я і розповідав, він то піднімався, то знову був містечковий, то ставав селом. І коли, наприклад, в тисячу саме найбільших руйнувань ця будівля зазнала під час Першої світової війни. Угу. Є гільза, яка саме ще залишилася з Першої світової? З Першої світової війни, так її не виймали, і так вона на даний момент є. Символ. У нас ще є капличка стовп 18 століття. Це також пам'ятка архітектури 18 століття. Далі є за Хрестовоздвиженським собором є пам'ятка архітектури Свято-Успенська церква. Я хочу запитати, всередині у цьому храмі чи є якісь пам'ятки давнини? Збереглася одна лишень фреска, а так вже майже було зруйновано до 1997 року, коли прийшли сюди монахи. Доля цього храму дуже цікава. Так.
Буквально коли прийшли осадники в 1921 році, вже будівля костелу стала католицькою, так. А православним не було де молитися. І вони буквально за одну ніч перевезли із села Мала Осниця ось таку будівлю. Буквально за одну ніч. За одну ніч? За одну ніч вони перевезли і зразу змонтували, і стався такий храм. Хто не побував в нас на Волинському Поліссі, то ми вас гостинно запрошуємо. Старий Чорторийськ – це унікальне місце, починаючи від ландшафту і завершуючи історичною складовою. Та для того, аби добре пізнати Маневичину, ми рекомендуємо поїхати у сусіднє село Пецаревичі. Там ми знайшли жінку, яка дуже добре знає українські обряди. З нею ми щось приготуємо і вам покажемо. Завітавши на Маневичину, можна поринути у споконвічні українські традиції. Чи не в кожній оселі вас радо і з піснею зустрінуть. Добрий Поліський край! Друзі, в селі Пецаревичі нас зустрічають так, як нас ще ніколи ніде не зустрічали. З піснею! Я бачу, вже є колектив, він називається «Кумоньки», я про нього чула. Там лише самі куми, давайте послухаємо. Іванка, хороша вишиванка, високий та стрункий, ще на бороді ямка. Я си полюбила, чорнявого Іванка. Ой, дякую, комоньки, дякую, дайте обніму вас. Ідемо далі дивитися, чим багате село Пецаревичі. Добрий день! Добрий день! Знаю, що ваші оселі дуже добре знають про українські обряди, традиції. Мені дуже цікаво дізнатися, який у вас побут. Розкажіть, як ви живете? О, в нас побут такий, в нас дуже велике господарство. Маємо і коні, і деякі і гуси, і качки, навіть і корова в нас є. І корова у вас є? Да. Чотири корови. Да. Це мій шанс. Навчите мене доїти? Та, звичайно, проходьте, ми вас та учимо, як доїти корову, як масло бити, як сир робити. Все вас научимо. Водичку ми вильємо, тоді сідаємо на оселінчик. О, і доїм корову. Як все просто виявляється. Так, да, так у нас молочко, о, тако бачите, і молочко, лиска, не би, дай молочка, дай. Лиска не в гуморі. О, так беремо і доїмо. А ну, брійте, пробуйте. Беріть, з якого то боку так стати, щоб вона мене не дибанула? Там, де там, я була, там і ви стаєте, і пробуйте не бити. Вона вас чіпати не буде. А ну, хоч трошки. Я беру, як тяну. Мона і так взяти, мона і так, отак, о, мона і так. Крівка любить і так, як її доїш. Тільки легенько, щоб не душити. Опа, не бойся. Не бой, то її мушка кусає. Отак. О, получило все, бачите? Ой, молочко побігло. Отак. Ой. О, так це не важко. Це не важко. Це все просто в нас. У нас у селі, в Пецаревичах, в кожній хаті є. Корова. Корова, і не одна. Берайте молоко. Так, у нас молоко є. Емоції у мене неповторні. Масло, ви мені казали, теж можна у вас готувати.
Я так розумію, молоко є, є з чого готувати. Є з чого збити масло. Так. Так. Але хто ж мене навчить його бити? Ви? А в нас є ще бабушка така. І вона вам покаже, як бити масло. Як правильно як навчити? Як правильно його виготовити, як зробити, щоб було вкусне. Тітя Софія, у вас, по-перше, дуже гарне ім'я, по-друге, ви така от видно берегиня цього всього обійстя, там, де ми зараз знаходимося. Я думаю, що ви вже, споглядаючи на свої роки, багато чого знаєте, згадуєте і можете мені розказати. Ось ми зараз перед таким дивним апаратом, як для сучасності. Я так розумію, що саме так ми будемо робити масло, так? Що ми туди заливаємо? Сметану. Ми туди заливаємо сметану. Таку вершки, рідкувату сметану. Добре. Сметана там є. Що далі робити? Поб'ємо такого. Так. Збивається масло. Так. Сіюємо маслянку, а масло остається. Тоді ще вліємо води холодної, ще таке масло проб'ємо. Ага. Тоді масло викидаємо, мисочку, чи що там, ну мисочку. Так. І такого полтою, такі грудочки робимо. Отак? Отак п'ємо. А я собі уявляла, що його треба там... Ну і так можна. І так можна? А від того краще чи гірше? Чи нема різниці? Чи так, чи так. Але я вам скажу, що б'ю. Отак нормально. Б'ю. Нормально б'ю? Так. Будемо на масло? Буде. Вдасться? Так. Ой, бач, яка грунта. Хочете побачити, яке я масло зготувала тут, на Маневичині? Не перемикайтесь. Розкажіть, яку то ми сьогодні будемо готувати страву? Я бачу, у діжці у нас є тісто. Що це за тісто? Млинці пекти. Млинці. З якого тіста? Воно дріжджове чи ні? Дрожджове. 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 Так, почемо ми млинці. А до якої страви ті млинці пасуватимуть? До нашого, до бекусу. М'ясо бекус. Ворони. Колишнє бекусу, знаєте? Ні. Що це таке бекус? Колись, ну, з свиней, так. З усякого м'яса. Так. Але в нас сьогодні з курей, нарубали ми курей. Так. То такий бульйон чи так, що це таке? Ну, просто м'ясо, юшка і все, і називалися бикуси колись. Так. І до того бикуса готували такі от млинці. Такі млинці, так. Колись і свадьбу робили, то вже бикуси ж і млинці. Знаєте? На весілля навінтувати? На весілля було. То скільки ж їх треба тих було млинців напекти на весілля? Ну, значить пекли, бо коли... тепер що вже хоч на весілля, так? Ну так. А коли й жені там каша, ця вже бикуси ці є, млинці, то вже ж така, таке була така свадьба. Рогач у вас є, все у вас все є. Все є, колишнє все є. О, оце така, зараз буде. Такі вже блини, що вам і не снить. До речі, друзі, хочу звернути вашу увагу, це наше масло. Це наше масло, яке сьогодні ми зробили. Попри те, що сучасне масло можна придбати в магазині, а млинці можна купити на півфабрикати, ми сьогодні їх робимо в печі, а масло били власними руками. Я думаю, що вже час нам спробувати повноцінну цю страву. Млинці разом із м'ясним бульйоном, стушкованим, стомленим. Зараз ви все побачите і зрозумієте. Рецепт бикуси. Для тіста потрібно. Води теплої пів-літри,
Борошна пшеничного – 2 склянки, дріжджі сухі – 10 грамів, сіль до смаку, олія соняшникова для смаження. А для бульйону знадобиться вода 5-6 літрів, 2 кілограми м'яса, 2-3 цибулини, зелень, лавровий лист, приправи. Приготування. У теплій воді розчиняємо дріжджі, додаємо трохи просіяного борошна. Залишаємо в теплому місці на 10 хвилин. Поверхня повинна покритися піною. Після цього перемішуємо. Додаємо решту просіяного борошна і сіль. Замішуємо тісто. Місити потрібно до консистенції густої сметани. Залишаємо тісто в теплому місці на 30 хвилин. Формуємо оладки розміром приблизно 10 на 10 см. Смажимо їх на краю розтопленої печі. Водночас готується бульйон. М'ясо заливаємо водою, доводимо до кипіння. Знімаємо пінку. Кидаємо цілі почищені цибулини, солимо. Залишаємо бульйон тліти на невеличкому вогні на 2 години, час від часу підливаючи воду за потреби. Бульйон мусить стати дуже наваристим. Наприкінці за 5 хвилин до готовності додаємо зелень і приправи. Куштуємо цей бульйон тільки із оладками. Саме таке поєднання і називається бикуси. Обов'язково ж треба вишивати рушники. Я бачу, що ви, тьотя, дуже талановита вишивальниця. Оцього, бачили? Оцього рушника Олег женився. Я вже, як то ж, вже їду до молодеї, ну, молодежу, то я в карман цього рушника, оцього я нашивала. І горілку гнала, і корови доїла, і рушника нашивала. То цього я вишила. Йому, а всім дітям, всім я понашивала, всім. Як я в матері ще жила, в батьків, то лампочку світила, і це я нашивала цього вишивку, не одну, а таких великих 6. Ще оголонушка така, у нього висить така красивійка. То ви вишивали? То я вишивала при лампи. То скільки вам тоді років було? Ну, і крохи я ранувато, але вже більш було ж як 20. Сьогодні я до вас прийшла в оселю вперше. Я ж у вас ніколи не була і вас не знала. Але мені настільки у вас тут так добре, так затишно. Хочеться мені тут у вас лишитись на тому Маневицькому полісі. Дуже у вас така тепла, добра атмосфера. Ну, і ви така берегиня цього двору, цієї садиби, цієї родини. Будьте здорові! Ваша мама мене запросила у вас трохи побути, то доручила, щоб я до вас підійшла і запитала, де ж мені переночувати. Я тобі місце приготовлю, дорогенька. Ану, пішли, на тобі покажу. Ох, це ж... І то ж не хліб. Ти ж в молодості наші завжди там спали. Прошу. Оце Полісся, оце Маневичина. Ви запитаєте, де я? Моя геолокація – Волинь. І вам варто приїхати сюди просто завтра.